Призов триває. Другий тиждень Сумщина відправляє юнаків на строкову службу. Але поки з завданням не справляються. З 7 сотень, які мають піти служити до армії, вдягти однострої добровільно зголосився тільки кожен четвертий. Данило Горлач розкаже докладніше. Весняний призов продовжується. Втім, не надто активно йде кампанія. Повістки виписують, а от кінцевого результату нема. Наприклад, в Охтирці та Сумах прийшли до пунктів збору тільки 5 та 14, відповідно, відсотків призовників. Тож виконали по області поки тільки четверту частину плану. Не йдуть, бо бояться, кажуть у військкоматі. А дарма. До зони АТО строковиків не посилатимуть. Сьогодні ми відправляємо 35 чоловік, які поповнять ряди вооружених сил України. 15 із них призвано в 101-ю бригаду охорони Генерального штабу Вооружених сил України. І 20 молодих людей будуть служити в Національній гвардії України, город Харків. Повістки вручили тільки 25% призовників. Основна причина – це люди не хочуть відкривати двері, не хочуть спілкуватися, не хочуть отримати повістки. Вони ж хотіли, бо вважають за честь сьогодні вдягти однострої. Та й не годиться нащадкам воїнів, які перемогли у Другій світовій, ховатися по закутках. Дуже-дуже радий, що призвався, і дуже щасливий, що я йду в армію. Я горджуся. Служив мій прадід, воював, служив мій дід, батька. Є самого бажання служити в армії. І все ж солдатські будні – нелегке випробування, тож юних захисників прийшли підтримати дівчата. Ми хочемо побажати їм, щоб в них все було гаразд, щоб вони повернулися живими. Ми завжди будемо їх зігрівати своїми серцями, своїми теплими словами. Ми завжди будемо їх підтримувати. Наразі відправили до війська трохи більше за сотню юнаків. Загалом же план для Сумщини на цей весняний призов – 700 осіб із 9 тисяч чоловік віком від 20 до 27 років, які підлягають призову. Тобто теоретично до армії мають забрати тільки кожного 10-го. Тривалість строкової служби у них буде до півтора року. Данило Горлач, Андрій Геращенко. На часі новини.